Про іншого ще одного зрадника розкажу вам далі, тому що вони не на жарт справді лякаються. І от такий черговий злочинець, гауляйтер окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Він вже перебрався до окупованого Криму, звідки оприлюднював звернення. Щоправда, пізніше його видали, оце звернення, так, але відео вже встигли розповсюдити як причину раптового від'їзду, ну, дуже схоже за стилем на Стрімоусова. Балицький назвав сімейні обставини, але так само, як і решта колаборантів, продовжив розповідати українцям про важкий шлях становлення Запорізької області під його керівництвом. Як то кажуть, друзі, без нього було б ніяк, так?